109 нових випадків захворювання на COVID-19 зафіксували 24 травня в Одеському регіоні. З них 34 – одесити та 75 – жителі районів області. Від ускладнень померли 8 пацієнтів, одужали 3243 людини. Загалом же з початку пандемії COVID вразив майже 140 тисяч жителів області. Зараз вільними залишається 2171 ковідне ліжко з 3217. Триває і вакцинація. Так, 24 травня 326 осіб отримали перші щеплення, а 698 – вже друге. Загалом вакцинацію завершили 3557 мешканців регіону.